Кадрові зміни в уряді. Сьогодні Верховна Рада України звільнила Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України та міністра розвитку громад. Крім того, звільнений зі своєї посади міністр аграрної політики Микола Сольський. Він зараз під слідством. Його звинувачують в привласненні землі майже на півмільярда гривень. А ще нового командувача отримали сили спеціальних операцій Збройних сил України. Ним став Герой України Олександр Трепак. В минулому командувач 3-го Кіровоградського полку спецназу. І сьогодні ж президент відправив Валерія Залужного у відставку, а іншим наказом призначив екс-главкома послом у Велику Британію. І про кадрові зміни далі поговоримо з Віталієм Безгіним, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, добрий вечір. Пане Віталію, отже, кадрові рішення сьогодні розглядала Верховна Рада, і перше було звільнено з посади міністра агрополітики Сольського. Колишнього міністра підозрюють, як я вже казав, в оборудках із землею на майже 500 мільйонів гривень. Але раніше він писав заяву на своє звільнення, і от, власне, його прохання задовольнили. Хто може тепер зайняти цю позицію і які є кандидати? Ну, дивіться, перш за все, дійсно, треба розуміти, що підозра зараз – це, ну, все ж таки, презумпція невинуватості в країні. Я думаю, Микола Сольський повів себе як командний гравець. Він розуміє, що такі кейси, як потенційні корупційні зловживання, можуть репутаційно вдарити по всій владі. Він написав заяву, цю заяву парламент задовільнив. Що стосується потенційних претендентів, скоріш за все, хтось з його заступників зараз обійме посади виконуючого обов'язки, що, власне, процедурно вже станеться. А далі фракція буде розглядати, напевно, інші варіанти, якщо будуть кращі гідні кандидати. Наразі, крім питань звільнень, ми не розглядали питання кадрових призначень. Ми маємо ще кілька тижнів на цей процес, щоб обговорити з урядом, обговорити з керівництвом держави. Після цього будемо визначатися. Поки виконуючий обов'язки буде виконувати обов'язки, будуть заступники. Ще одне кадрове рішення – це звільнення Кубракова. Чому було, власне, ухвалено таке рішення звільнити з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України і міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України? Адже запиту на такі дії не було від самого Кубракова? Ну, запиту не було, але я б це рішення не зводив до саме персональної речі. Справа в тому, що півтора роки назад, трошки менше, в нас відбулося поєднання двох міністерств. Тоді було об'єднане Міністерство інфраструктури та Міністерство регіональної політики, яке очолював тоді пан Чернишов. Логіка певна в цьому була, хоча ми вбачали величезні ризики, що одна з галузей цього велетенського міністерства, вона стане другорядна і безпосередньо випаде з державних пріоритетів. На превеликий жаль, так і сталося. Замість об'єднання фактично відбулася ліквідація просто Мінрегіону. І регіональна політика та взаємодія державної влади, центральної влади з місцевим самоврядуванням дуже суттєво втратили. Від цього втратила реформа децентралізації, від цього втратили наші євроінтеграційні прогреси в частині регіональної політики. Я нагадаю, що євроінтеграція гарантується на великій кількості європейських фондів, якими мають оперувати саме регіональні влади. Тому фракція вчора ухвалила рішення, що треба повернутися у вихідну точку, тобто визнати, що експеримент не вдався, і треба роз'єднати ці два міністерства, одне міністерство на два, як це було до змін, які відбулися наприкінці 2022 року. Тобто знову в нас тепер буде Міністерство регіонального розвитку, що обіймається місцевим самоврядуванням, та Міністерство інфраструктури, яке, власне, будує інфраструктурні об'єкти. І тому пан Кубраков цієї поєднаної посади був увільнений. Наскільки ми знаємо, він буде рекомендований на посаду міністра інфраструктури, тобто ту посаду, що він обіймав вже в нас в історії України до того, як, власне, відбулося об'єднання міністерств. А інше міністерство хто може очолити? Що стосується іншого міністерства, фракція ще не проводила консультації, я не хочу бути голословним. Я думаю, що вона визначиться кандидатом протягом найближчих тижнів. Найближчим часом хто буде керувати замість Кубракова Міністерством інфраструктури і коли Кубракова можуть назначити на цю посаду? Ну, це питання вже здебільшого для уряду.
Уряд отримав пас від Верховної Ради, тепер він має провести, так скажемо, бюрократичні процедури. Звісно, там будуть виконуючі обов'язки. Процедура ж достатньо проста, коли звільнюється міністр, заступник, хтось з заступників, як правило, перший заступник стає виконуючим обов'язки. Тому це впирається безпосередньо в це. Що стосується нововідновленого, скажімо так, Міністерства регіонального розвитку, на початках, я думаю, так само буде призначений виконуючий обов'язки, поки фракція буде проводити консультації всередині своєї структури. Після цього ми отримаємо нових кандидатів, які парламент буде голосувати. Пане Віталію, а під ким ще може захитатися крісло? Маєте інформацію про майбутні кадрові перестановки? Дивіться, не маю і не займаюсь подібними речами та певною конспірологією. В даному кейсі, коли ми кажемо про Міністерство регіонального розвитку, мені говорити досить просто, тому що це міністерство, яке було міністерством нашого комітету. Я представляю комітет місцевого самоврядування та регіональної політики. Тому тут ми знаємо всю ситуацію зсередини. Що стосується інших міністерств, я думаю, було більш правильно обговорювати з депутатами чи з експертним середовищем, що представляє інші галузі. Розкажіть, будь ласка, які ще рішення, за які і вчора, і сьогодні голосувала Верховна Рада, ви вважаєте дуже важливими для нашої країни? Ну, країна, яка перебуває у війні, безумовно, ключові рішення, вони стосуються продовження дії воєнного стану, вони стосуються мобілізаційного законодавства, це те, що буде ключовим постійно. Але особисто для мене є ще додаткові речі. Сьогодні Верховна Рада ратифікувала угоди так званих програм «Інтеррес». Про що це? Це про взаємодію наших прикордонних з теренами Європейського Союзу територій з такими країнами, як Польща, Румунія, Словаччина. Тобто це можливість реалізовувати спільні проекти за кошти Європейського Союзу. А вже сьогодні, паралельно з цими голосуваннями, в нас відбувався другий саміт міст регіонів під егідою Конгресу місцевих та регіональних президентові, де було підписано безліч угод між українськими громадами та регіонами та європейськими партнерами. Тобто ми однією рукою підписували нові угоди, іншою парламент ратифікував угоди і проекти, що вже запущені, а все це конкретні додаткові європейські кошти в наші громади, які позитивно відобразяться на житті кожного українця. А стосовно збільшення штрафів для ухилянців, чому було прийняте рішення настільки їх збільшити, і чому була прибрана норма про кримінальну відповідальність? Дивіться, я це включив якраз в мобілізаційний блок, коли казав так про мобілізацію. Що стосується норми про кримінальну відповідальність, ну це наслідок, напевно, непростих дискусій. Ну вони дійсно непрості, тому що кожна країна, напевно, трошки по-своєму може тлумачити ці норми, але маємо зважати, що Україна зараз є єдиною країною, що власне веде таку масштабну війну на європейському континенті від часів Другої світової війни. Щодо збільшення загалом, ну давайте відверто, ну це ж ключовий обов'язок зараз кожного громадянина перед своєю державою, маю на увазі чоловічої статі і призовного віку. Тому дуже часто ставлять ці питання, дуже часто ставлять питання, чи не занадто жорстко. Я відповів нещодавно, ну, на простому прикладі. Якщо я десь, умовно, у Львові не оплачую паркінг, наприклад, то потенційно потім виконавча служба заблокує мені картковий рахунок. Чи можемо це ми вважати жорстким покаранням? А тепер, якщо ми рівняємо це і штрафи за ухиляння. Ну, напевно, неоплачене паркування і ухиляння від захисту своєї держави – це все ж таки різний ступень провини, тому я вважаю, що підняття штрафів є виправданим. Дякую вам дуже, пане Віталій, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, дякую, це був Віталій Баязгін, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.